Привіт, друзі! Я вже до вас звертався з серйозним попередженням і зверненням відносно того, щоб уберегти вас від дезінформації. Тому вас я дуже сильно прошу поширити цю інформацію не тільки між українцями, а між усіма громадянами світу, тому що зараз іде масово, реально масово дезінформація, як в Україні, так і за кордоном. І всі це бачать. Я думаю, що і ви бачите, що є дуже багато різної інформації про те, як наші військові виграють, програють, або ж хтось перевозить нормально речі, легально, а хтось нелегально. І підтвердження кінцевої точки, що це є все легально, на державному рівні, кінцевої точки посилання на сайт немає. Якщо ви бачите таку інформацію, то не розказуйте іншим, що там когось вбили, або ж там загорівся автобус, перекинувся автобус, згоріли люди, вбили дітей, закатували дітей. Це все неправда, якщо немає кінцевої точки джерела інформації. Я спілкуюся з різними людьми, які мають перевірену інформацію. І повірте мені, те, що хтось десь чув або бачив, це не означає, що це дійсно було. Тому якщо вам хтось говорить, що десь я там чув, десь там бачив Фейсбуку або ж Телеграму якусь інформацію, це не означає, що в неї потрібно вірити. Тому що перевіряти інформацію потрібно досить довго. Якщо вона є досить важливою, це означає, що довше потрібно перевіряти цю інформацію. Наше завдання лежить в тому, щоб вберегти не конкретні міста України, а всю Україну. Тому що якщо ми будемо задумуватися над маленькими пунктами, то тоді не буде України. Але ми про них не забуваємо. І так, друзі, перепрошую мене, що я не відповідаю на коментарі, просто часу є дуже мало. А це не так важливо, як потрібно зберегти Україну. Тому що якщо ми її разом з вами не збережемо, то вам вже не буде куди повертатися. Я не зможу поїхати вже до своїх батьків. Я не зможу показати їм свою дочку, яка народилася декілька днів тому і ще досі перебуває в лікарні. Прошу, будь ласка, напишіть якийсь приємний коментар для моєї дружини, яка вже просто не має сил. І просто є така штука, називається по-польськи «жултачка». І вона не проходить. У нас різні резуси, різні групи крові. Йде війна між нашими, напевно. Ну, я не розбираюся, хто лікар, можете написати, будь ласка, в коментарях під цим відео. Друзі, я щиро вірю в те, що ми всі можемо захистити Україну. І ще раз прошу, тим ботам, які пишуть мені, що я тут в Польщі сижу, чому я не їду в Україну. Кожен повинен займатися своєю роботою. От, наприклад, хтось повинен сортувати ліки, які поїдуть до поранених дітей, які були обстрілювані тими орками, які не розуміють взагалі, чому вони прийшли в Україну. Але ви це знаєте. Я просто вам хочу сказати. Вони теж люди, вони дезінформовані. І це основна інформація, на основі якої я роблю це відео. Дезінформація дезінформує людей, змінює їхнє мислення, і вони просто стають зомбоящиками, які потім передають інформацію. Так зване сарафанне радіо працює постійно, і воно є найпотужніше. Тому я з вами буду спілкуватися саме таким способом і передавати вам ту інформацію, яка є потрібною. Пам'ятайте, друзі, якщо ви хочете допомогти тим вантажівкам, які будуть їхати на Україну, до України, не на Україну, до України, так, перепрошую. Дуже багато всього в голові, на різних мовах спілкуєшся, але вже ми навіть поляки вчимо та і всіх людей, які спілкуються англійською, що вони говорили в Україну, так? Не на Україну, бо це є, напевно, неправильно. Але в цей момент це не аж так важливо, як допомога всього того, що виїжджає. Можу вам сказати так, приємно, але неофіційно, що допомога дуже багато буде їхати з усього світу в Україну. І маю надію, що все буде добре. Я маю надію, друзі, що все буде добре. І будемо триматися в контакті. Тому всім бажаю продуктивного робочого дня. Сьогодні неділя, але ми від ранку всі не спимо і працюємо. Кожен виконує свою роботу, без якої Україна може не вистояти. Тому слава Україні, героям слава, в контакті.